Мене звуть Ясмін. Я вирішила поділитися з іграшками, тому що це добре діло, і їм теж хочеться чимось погратися. У мене є друзі, які приїхали сюди через війну. Їх дуже багато. Ясмін Мурадасілова разом з мамою Анною принесла речі однолітками, які покинули свої домівки через війну. У благодійному фонді «Мама плюс дитина» від початку повномасштабного вторгнення опікуються внутрішньо переміщеними родинами з дітьми. А віднедавна тут допомагають і військовослужбовцям. Приносимо теплі речі, якісь ті, що до нас вже маленькі речі, іграшки в основному, взуття. Те, що є можливість, як тільки щось виходить, так зразу несемо. Це важливо кожен день. Війна досі в нас, на жаль, є. Тому ми мусимо допомагати. Є люди, які потребують допомоги нашої участі. Дітей долучаємо, дітей привчаємо до добра. Також волонтери збирають аптечки для бійців. Ось така аптечка зложена в нас. Тут є все – і ліки, і турнікет, ось є ампули, кровоспинні, обезболюючі. Ось, якщо ви бачите, є куча препаратів від грипу, обезболюючі в таблетках. Тут є і антибіотики, тут є і мазі від грипка, тут є і перев'язка різна, і ножниці. Ну, в цій аптечці є дійсно все. А ще готують для них енергетичні смаколики. Це просто звичайні горішки, волоські горішки, насіння гарбузове, соняшника. Всі ми купуємо на ринку, це тут ще є ізюм, мед, який ми розтоплюємо, заливаємо в баночки, розсилаємо нашим хлопцям. Ну, такі смаколики від нашого штабу, які мають дуже великий попит. Керівниця благодійного фонду розповідає, що зараз волонтери намагаються допомагати в першу чергу військовим на передовій. Нині вони потребують теплих речей та ліків. Якщо надходить новий запит від підрозділу, волонтери намагаються забезпечити необхідним кожного бійця. На сьогоднішній день перша потреба є для хлопців. Це спальні мішки, термобілизна, це продукти швидкого харчування, це мівіна, тушонки, жир, такі домашні продукти, це є засоби по гігієні, туалетна бумага, вологі серветки на в'яз золота взагалі. З минулого тижня 5 позицій наших хлопців. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.